На березі Стиру у Луцьку мисливець побив та пограбував 48-річного рибалку. Інцидент трапився 31 липня. Потерпілий повідомив правоохоронцям, що близько 7-ї ранку під час риболовлі на річці Стир до нього під'їхав незнайомий на автомобілі «Сітроєн» та наніс держаком мисливського ножа декілька ударів в обличчя та забрав мобільний. Вже за декілька годин 38-річного зловмисника затримали у селі Новостав. У його автомобілі виявили та вилучили й знаряддя злочину – ніж та рушницю. Наразі нападник перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.